Уповноважені Верховної Ради з прав людини відмовили у зустрічі з Олегом Сенцовим. Жертви, підтоплення, негаразди з літаками, наслідки нічної стихії в Україні. І дружити Кореями. Пхеньян та Сеул відновлюють контакти військових. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Оглядаємо найважливіші новини першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед фронтові зведення за добу, що минула. Двоє українських бійців загинули, шестеро були поранені. Найбільші втрат українські армійці зазнали на Луганщині. Під час артилерійського обстрілу Новотошківського один військовий загинув, п'ятьох було поранено. Про це повідомили у Луганській військово-цивільній адміністрації. Один армієць загинув і один поранений на Донецькому напрямі. Російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів на різних ділянках. Вони застосовували артилерію. Протистояння не вщухало вздовж усієї лінії розмежування. І в штабі операції об'єднаних сил повідомили про ліквідацію 12 бойовиків. Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Людмилу Денисову не пустили до колонії в російському місті Лабытнанги, де утримують українського режисера Олега Сенцова. Причину відмови не повідомили і заявили, що жодної інформації про стан ув'язненого не нададуть. Денисова заявила, чекає роз'яснень від російського омбудсмена Тетяни Москалькової. Ти зустрілась з начальником колонії? І з начальником управління виконання покарань і мала німецького округу. Саме він відмовив мені, що я не можу ні за яких обставин на зустріч з Олегом Сенцовим. Він нічого мені не повідомив, чому саме він відмовляє. Коли я спитала, який стан Олега Сенцова зараз, він сказав, що він не буде розповідати мені. МЗС України подякувала Європарламенту за резолюцію на підтримку українського режисера Олега Сенцова. Напередодні європейські депутати ухвалили документ щодо порушень прав людини і політично мотивованих переслідувань у Росії та в окупованому українському Криму. Вони закликали Кремль негайно і беззастережно звільнити незаконно затриманих українських політичних в'язнів, серед них і Олега Сенцова, який уже місяць голодує. 38 країн-учасниць ООН закликали генсека організації Антоніо Гутерріша обговорити питання звільнення політв'язнів із президентом Росії. США, Франція, Великобританія та інші держави підписали відповідний лист, так повідомило видання Deutsche Welle. Голодування українського режисера Олега Сенцова країни назвали невідкладною справою і просять Антоніо Гутерріша спробувати знайти рішення з Путіним. Зустріч генсека ООН та російського президента запланована на 20 червня. Тристоронні переговори між Євросоюзом, Україною та Росією про транзит газу через українську територію відбудуться на початку липня. Про це повідомив у Твіттер заступник голови Єврокомісії Марош Шефчович. А чиновник зазначив, що переговори будуть складними. Нагадаю, у березні російський монополіст «Газпром» в односторонньому порядку розірвав контракти з «Нафтогазом», відреагувавши на перемогу України у Стокгольмському арбітражному суді. Поліція затримала власника автівки, яка напередодні вибухнула у Києві. Поранення, нагадаю, отримали четверо дітей. Травмованим дітлахам від 5 до 11 років. Усіх шпиталізували до Охматдиту. Двоє постраждалих зараз у тяжкому стані. Трагедія сталася у Святошинському районі столиці. За словами очевидців, діти гралися у старому покинутому автомобілі. І в салоні знайшли предмет, який вибухнув. За однією з версій поліції, це була вибухівка-пастка, яку власник «Волги» встановив після нещодавнього пограбування автівки. Після вибуху він утік, його затримали аж у Рівненській області. У Києві внаслідок негоди, яка атакувала столицю напередодні, загинула людина. Нещасний випадок стався на вулиці Голосіївській. На 34-річну жінку впало дерево. Вона померла на місці. У Васильківському районі, неподалік столиці, одну людину травмовано через падіння гілки дерева.
Негода вирувала і в інших регіонах. Знеструмлено майже 300 населених пунктів у 4 областях – Київській, Вінницькій, Житомирській та Черкаській. За даними синоптиків, дощі та зливи сьогодні триватимуть у центрі та на півночі країни. І через негоду дві надзвичайні ситуації сталися на литовищах Києва. Близько 8-ї вечора, одразу після злету з Борисполя, до аеропорту повернувся літак рейсу до Тель-Авіва. Таке екстрене рішення екіпаж прийняв через погіршення погодних умов. А аеропорт Києву взагалі закрили. Там літак, який виконував рейси з Анталії, під час посадки викотився за межі смуги. У літака відвалилося шасі, на борту перебували 169 пасажирів, ніхто з них не постраждав. Ймовірною причиною в авіакомпанії назвали погані погодні умови. Остаточні причини надзвичайної ситуації тепер встановлює Національне бюро з розслідування авіаційних інцидентів із цивільними повітряними суднами. Уже на окончательному етапі посадки самоліт попав в режим здвига вітру. Тобто це тоді, коли вітер міняв своє направлення. И самолетом управлять было крайне сложно. Всем пассажирам, которые нуждались, допустим, в какой-то помощи медицинской, те люди, которые должны были дальше куда-то ехать в другие города Украины, мы предоставили гостиницу и медицинскую помощь. Запорізькі поліцейські затримали жінку, яка хотіла продати 15-річного сина. Власну дитину горе-мати оцінила у 50 тисяч гривень. Правоохоронці затримали зловмисницю одразу після передачі грошей. Раніше жінку неодноразово притягували до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Хлопця направили до Центру соціально-психологічної реабілітації. На Одещині правоохоронці виявили 30 людей, яких утримували як рабів. У ході спеціальної операції силовики проникли на територію консервного заводу в Овідіопольському районі. І саме там незаконно переховували людей. Ті були змушені працювати під загрозою фізичних розправ та постійних принижень. Серед утримуваних громадяни України з різних регіонів, у тому числі з Криму. Трьох осіб, які змушували людей працювати, вже затримано, повідомили у Нацполіції. На Рівненщині чергова сутичка між поліцією та нелегальними копачами бурштину. Старателів заскочили на гарячому, коли правоохоронці спробували забрати в них мотопомпу, ті почали чинити опір. Понад півсотні чоловіків заступили дорогу поліцейським, які транспортували вилучене обладнання. Двоє правоохоронців отримали забої, їхні автівки потрощили. Одного з учасників інциденту затримали і доправили у райвідділок. Відкрито два провадження за опір поліцейським і завдавання тілесних ушкоджень. В Одесі правоохоронці викрили групу фальшивомонетників. Ті підробляли як українські, так і іноземні банкноти. Продавали за 30-40% від їхнього номіналу. У складі групи було 5 людей, 3 з них іноземці. Керував усім чоловік, який перебуває за ґратами. Затримали махлярів під час спроби продати 9 тисяч підробних євро. І тепер підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Медицина не для всіх. 25 тисяч киян незабаром можуть залишитися без допомоги лікарів. Керівництво Міністерства охорони здоров'я вирішило закрити одну з найбільших медико-санітарних частин столиці. Її працівники вийшли на мітинг. Подробиці у нашому матеріалі. Медсанчастина номер 18 почала свою роботу у 1986 році. Зараз вона обслуговує кілька районів Києва. Загалом майже 25 тисяч пацієнтів. Тепер через 32 роки в Міністерстві охорони здоров'я вирішили провести реорганізацію і звільнити понад 200 медичних працівників. Стоп ліквідація! Співробітники медсанчастини зібралися біля будівлі невеликої республіканської клініки. Сюди, на нові робочі місця, керівництво МОЗ обіцяло перевести всіх працівників 18-ї лікарні. Коли вийшов наказ 781, підписаний Уляною Супрун, де було указано, що нас реорганізують і трудоустроюють в цю клініку, прийшло кожному попередження, де указано, що всі звільняються і всіх на біржу.
Це вже п'ята акція протесту медиків, а отримати будь-які пояснення від міністерства лікарі намагаються третій місяць. Причину МОЗ не пояснює. Ми записувалися до Супрун на прийом. Вона прийом не веде особисто. Медики підозрюють, на будівлю лікарні поклав око хтось з чиновників. Перш за все їм потрібна будівля, люди, простий люд, і оці 25 тисяч, ми люди прості, і оці 25 тисяч людей, простого люду, який потребуються в нашій допомозі, вони нікому не потрібні. Лікарі кажуть, після того, як ситуація набула розголосу, МОЗ почало діяти радикально, шантажує співробітників невиплатою зарплати і звільненням. Лікарі отримали по 200-300 гривень. Що це за країна? Що це за зарплати? Ви розумієте, що люди всі на взводі. Головний лікар, начмед, яких головний бухгалтер, яких звільняють по статті. За що? За те, що людина бореться за своє право працювати. Найближчим часом медперсонал спробує востаннє достукатися до керівництва МОЗу. Якщо їх не почують, люди готові до масштабних мітингів. Персонал 18-ї медсанчастини вже готує позов проти чиновників. Юлія Касян, Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. І далі нові подробиці смерті породіллі, яка померла 2 дні тому в одному зі столичних пологових будинків. Дитину вдалося врятувати, але родичі спантеличені, адже за день до кесаревого розтину вагітна була цілком здоровою. Хто винен і що саме сталося? Далі в сюжеті. У трагедії родичі звинувачують лікарів. Переконані, під час операції неправильно зробили анестезію, через що Ольга захлинулася блювотними масами. Я считаю, что просто халатность врачей. Что-то они упустили. Будем выяснять. Потому что просто так человек рвотной массой задохнуться не может, я думаю. Вообще проблем со здоровьем практически не было. А во время беременности было все идеально. Лікарі ж стверджують, Ольга вже поступила у відділення з кровотечею. Кесарів розтин був єдиним виходом. Була діагностована дуже складна акушерська ситуація. Була проведена операція, на всі наші зусилля були спрямовані на врятування в цьому випадку життя матері і дитини. Ми змогли, на жаль, спасти тільки дитину. Жінка померла. Попередню причину, наскільки ми можемо тільки сказати, причиною смерті стала серцево-легенева недостатність гостра. Родичі досі не можуть повірити в те, що трапилося. Ще тиждень тому в Ольги всі аналізи були в нормі. І опять нова. Я узнала, що у неї почалася слойка плаценти. Вона лежала в роддомі на зберіганні. Аналізи зробили повне обслідування. Все добре. Вона сказала мені лично, от в п'ятницю, що аналізи ще краще, навіть, ніж були. Зараз сім'я Ольги Іванової чекає результатів експертизи. Рідні сподіваються, що вона дозволить з'ясувати справжню причину трагедії. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, Дмитро Курченко. Новини телеканал Інтер. На Чернігівщині занепадає дитячий санаторій. Колись там щозміни приймали понад 300 дітлахів. Проте кілька років тому фінансування припинили, а тепер оздоровниця стоїть практично пустою. Місцева громада вже 3 роки вимагає віддати санаторій їй. У комунальну власність, проте рішення немає досі. Докладніше – Магда Кривов'яз. У нас була лодочна станція, де було 15 лодок і 5 катамаранів. Більше нема нічого. Володимир Антонович показує свою гордість. Дитячий санаторій, яким керує вже понад 30 років. Він на пам'ять знає, скільки тут тумбочок, ліжок, коли все це побудовано, і годинами переповідає історію цього місця. Колись тут щозміни відпочивали понад 300 дітей. Сьогодні нікого, окрім працівників, немає. Та й їх майже не залишилось. Працювало такі дні, тобто навантажить, до 90 чоловік. А зараз у нас 4,5 чоловіка працює. Місцеві кажуть, якби не директор, що отримує зарплатню раз на 4 місяці, все це давно б розібрали. У 2011-му фонд державного майна відсудив санаторій в «Укрпрофоздоровниці». Відтоді фінансування майже немає. Місцева громада весь цей час вимагає передати санаторій їм у комунальну власність. З 2015 року ми піднімаємо питання про передачу цього пансіонату у комунальну власність об'єднаної громади. На жаль, довгий час нам не вдається отримати відповідне рішення про передачу цього об'єкту. З яких причин, ну, такі, я це називаю державний футбол.
Навіть зараз активісти своїм коштом облаштовують тут літній патріотичний табір та потроху відновлюють будівлі, які вже давно потребують не косметичного, а капітального ремонту. Повністю переклеювали шпалери, перефарбовували вікна, підлогу, багато де підлога провалювалася. Нам не треба допомога. Головне, щоб нам не заважали це робити. Ми все робимо самі, все це робимо самі класно. Чому так довго громада не може отримати санаторій, ми запитали у фонді державного майна. У відповідь на запит нас повідомили. Документацію про те, що фонд не проти передачі, вже затвердили і скерували у Міністерство регіонального розвитку. Примітно, що це зробили саме того дня, коли ми надіслали запит. Тепер рішення про передачу санаторію у комунальну власність має ухвалити урядова комісія, потім подати його до Кабміну. Коли ж і там затвердять, заклад перейде у власність Чернігівської області. І лише тоді Сосни Українська громада нарешті отримає свій санаторій. Магда Краєвяз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер, Чернігівська область. До Дня донора, який відзначали напередодні, у Хмельницькому презентували станцію переливання крові на колесах. Перший рейс спеціального автомобіля бачили наші кореспонденти. Хмельницьким медикам спецавтомобіль дістався від американських колег. Він понад 8 метрів завдовжки, а ось всередині нічим не відрізняється від звичайного процедурного кабінету стаціонарної станції переливання крові. Це свого роду операційна, крісла, на яких лягають донори для здачі крові, операційні стіл, де знаходяться наші інструменти, контейнери для забору крові. Ваги, де важимо кров, скільки донори здають. Це от бікс, в якій знаходиться стерильний інструмент. Машина не нова, але цілком комфортна. Тут є міні-лабораторія та кабінет терапевта. У невеличкому буфеті під тентом донорам пропонують солодкий чай з печивом. Кров одночасно тут може здавати 3 людини. Пан донор, подивіться, оце ви започитайте. Ви все згідно, у вас немає цих захворювань? Так, згоден, даних захворювань у мене немає. Немає, поставили підпис. Рятувальник Демид Чупров донором вперше став 25 років тому. Відтоді на порятунок хворих офіцер здав майже 30 літрів крові. У мене рідка група крові 4+. Були випадки, коли звертались іменно за цією групою крові. Останній раз дівчинка, лейкоз в неї був, і треба було іменно 4-ту групу крові. Я допоміг, здав їй кров. Слава Богу, зараз жива-здорова. Найголовніше для донора – це допомогти людям. Медики говорять, автомобіль стане у пригоді передусім селянам, бо не кожен потенційний донор має змогу приїхати до обласного центру. Проблема в іменно такої рідкій так званій групі крові – це резусна. Так. Це 4-3. І в плані накопичення цієї групи крові завжди виникають проблеми. Тому і ми плануємо задіяти цей автомобіль для забору такої рідкісної групи крові по всьому регіону. Отриману кров протестують та розділять на компоненти, а потім передадуть медзакладам. А вже завтра спецавтомобіль вирушить у свій другий рейс. Вже у сільську місцевість. Юлія Касян, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер, Хмельницький. Далі повідомлення з-за кордону. Країни ЄС у відповідь на дії Сполучених Штатів підтримали запровадження мита на американські товари. США мусить виплатити майже 3,5 мільярди доларів. Таке рішення представники країн-членів прийняли на зустрічі у Брюсселі, так повідомила агенція Reuters із посиланням на джерела у Європейському Союзі. У списку товарів, на які ввели мито, понад сотня позицій. Серед них – вироби зі сталі, віскі, арахісове масло, мотоцикли та навіть відомий бренд джинсів. Рішення набуде чинності, коли за нього проголосують у Єврокомісії. Це має статися вже до початку липня. Уперше за 11 років Північна та Південна Корея відновлюють військові контакти. Напередодні делегації країн зустрілися у прикордонному селищі Пхамунджомі і обговорили його демілітаризацію, а також припинення ворожих дій уздовж кордону. А поки що представникам країн не вдалося домовитися про шляхи співпраці між військовим керівництвом Пхеньяна та Сеула. Не узгодили і зустрічі на рівні Міністерства оборони Південної Кореї та КНДР, але делегації запевняють, будуть працювати над цим і надалі. У мексиканському курортному муніципалітеті Лос-Кабос оголосили червоне попередження. Із Тихого океану на узбережжя країни насувається тропічний шторм Бад.
Із зон ризику евакуюють 9 тисяч людей. У муніципалітеті закрили школи та два аеропорти. Вітер швидкістю 75 кілометрів за годину принесе з собою зливи та повені. Потужний ураган пронісся американським штатом Пенсільванія. Основний удар припав на східну його частину. Стихія забрала життя 6 людей. Кілька десятків лишилися без даху над головою. Найбільших збитків зазнало місто Уілкс-Барре. А сильні пориви вітру повалили дерева, поперекидали автівки і пообривали електродроти. Рятувальники й досі розбирають завали та шукають під ними людей. Тому кількість постраждалих може рости. Одразу у кількох французьких містах пенсіонери вийшли на марш проти нової податкової реформи, яку ініціював президент Еммануель Макрон. Йдеться, зокрема, про оподаткування соціальних виплат. Ця ідея викликає неабиякий спротив у суспільстві. Французькі пенсіонери скаржаться, грошей їм виплачують менше, хоча пальне і комунальні послуги здорожчали. Через це популярність глави держави та його команди і далі падає. Голі купання проти раку. На знак боротьби з цією хворобою 2,5 тисячі жінок викупалися у Крижаному морі на пляжі Магера-Морі в ісландському графстві Віклоу. І побили колишній рекорд Гіннеса, встановлений австралійками 3 роки тому. Тоді у масовому купанні взяли участь 786 представниць прекрасної статі. Організаторам заходу вдалося зібрати 342 тисячі доларів. Їх переказали у благодійний фонд боротьби з раком. Доглядати дитину із сучасними технологіями запропонували у Китаї. Там розробили робота-няньку. Що він уміє та як до новації поставилися батьки, розкаже Аліса Орлова. І знову Китай вражає новітніми технологіями. Цього разу розробники вирішили полегшити життя батькам та спроектували робоняню. Вона розмовляє двома мовами – китайською та англійською, навчає математики, жартує та спілкується із дитиною через вмонтований екран. Презентували новинку на міжнародній азіатській виставці побутової техніки у Шанхаї. Ідея цього робота полягає в тому, щоб створити компаньйона для дитини. Як ви можете переконатися, він і сам схожий на малюка. Тому, коли дитя його бачить, одразу сприймає як друга або як ще одну дитину в родині. Одна з найбільших переваг робоняні – надзвичайна інтерактивність. Робота оснащено камерою, мікрофоном та екраном. Тому за допомогою спеціального додатку батьки можуть 24 години на добу спостерігати та навіть спілкуватися зі своїм малям. Найкраще в цьому роботі те, що він дозволяє батькам або родичам бути поряд з дитиною увесь час, оскільки оснащений функцією діалогу. Наприклад, коли мама на роботі, допоки працює Wi-Fi, вона може у будь-який момент поговорити з малюком, запитати, як його справи. Може навіть на відстані виявляти свою любов та турботу. Новинка одразу знайшла прихильників серед відвідувачів виставки. Особливо припало до смаку, звичайно, батькам. Вони досить милі. Я думаю, моїй дворічній доньці така забавка дуже сподобається. Роботехнологічна галузь у Китаї розвивається досить стрімко. Тому розробники намагаються щороку дивувати споживачів новинками. Китайці дуже відкриті до новітніх технологій, особливо популярні голосові помічники, тому що року на ринку з'являється дедалі більше інтерактивних роботів. Чи зможе робоняня повністю замінити дитині живого вихователя, питання досі залишається відкритим. Утім, розважити маля та вивільнити для батьків трохи часу – однозначно. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Королева Єлизавета ІІ та новоспечена герцогиня Сассекська Меган Маркл вирушили у свою першу спільну поїздку без принца Гаррі. Сьогодні вони зупинилися в англійському графстві Чешир. Там монарші особи взяли участь у церемонії відкриття найбільшого інфраструктурного проєкту Великої Британії за останні роки – нового мосту через річку Мерсі, а подорожують її величність і дружина принца Гаррі на знаменитому королівському потязі, виготовленому ще 1842 року за наказом королеви Вікторії. І це всі повідомлення випуску. Наступну добірку новин вашій увазі представлять вже подробиці, аж о 20-й рівно. А випуску о 17:40 сьогодні не буде. Вибачайте і прощавайте на тиждень. На все добре.